ДТП за участю поліцейських. На Львівщині зіштовхнулось два авто. І все вказує на те, що винні поліціянти. Але Феміда намагається перевернути справу на користь копів. Чому відео з камер спостереження та свідчення очевидців вперто не хочуть брати до уваги? Розкажемо далі. Серпень 2020-го. Місто Стрий, що на Львівщині. На перехресті стається аварія. Службовий автомобіль поліціянтів Рено зіштовхується із мерседесом. Від сильного удару мерседес відкидає на узбіччя і автівка влітає у продуктовий кіоск. За кермом іномарки Дмитро. Він відбувся синцями та переляком. А от його пасажирка ще кілька тижнів була у шпиталі. 21-річний сержант службового поліцейського авто теж отримав травми. Його госпіталізували. Правоохоронці тоді ж одразу повідомили, копи в той час нібито переслідували порушника. Проте Дмитро, водій мерседеса, каже, ні сирени, ні проблискових маячків поліціянти не увімкнули, хоча мали би це зробити під час переслідування. Ту автівку я не міг бачити, тому що, як бачите, там кущі, дерева, і вже на самому перехресті ви бачите, що міг побачити. Вони їхали без маячків, без сирен. Суд першої інстанції Дмитро виграв. Феміда постановила, що він їхав по всіх правилах дорожнього руху. Проте поліціянти подали на апеляцію. І зараз, за словами Дмитра, хід судових засідань йде в зовсім іншу сторону. Адвокат Дмитра пояснює, з постраждалого ліплять винного. По цій експертизі виходить так, що зараз винним є саме Дмитро. Але питання в тому, що на експертизу захист поліцейського подав дані, які суперечать дійсним обставинам, не є об'єктивними. Це суто дані, які взяті з пояснень поліцейського, що він їхав нібито з увімкненими сиренами. Експерту не було надано навіть відео із реєстратора іншої автівки, де видно момент зіткнення. Було відео з їхньої машини, з відеореєстратора. Ми з моїм адвокатом бачили тут на місці, нам начальник Стрийського райвідділу показував відео. Після того він сказав, що на суд він долучить то відео. Проте, коли справа дійшла до суду, сказали, що технічної можливості надати таке відео немає. Коментувати ситуацію Нацполіції Львівщини відмовилися і сам патрульний, який був за кермом, і керівництво. Мовляв, поки триває суд, нічого не коментують. Ми ж вирішили звернутися до незалежного експерта з правил дорожнього руху та показали йому відео моменту зіткнення. Транспортний засіб їхав по другорядній дорозі, в даному випадку це поліцейська поліція, значить вони мали дати дорогу тому, хто під'їжджає по головній дорозі. Тобто відповідь очевидна – Дмитро їхав по головній дорозі. Наступне ж засідання апеляційного суду вже за кілька днів. Дмитро сподівається на справедливе рішення. Якщо ж Феміда таки визнає його винним, йому доведеться сплатити майже 1 мільйон гривень відшкодування. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.